30 січня близько 16:45 смт Новоушиця по вулиці Шевченка кілька невстановлених осіб зайшли в приміщення ювелірного магазину та, погрожуючи предметом схожим на пістолет продавцю, місцевій жительці 1970 року народження, заволоділи ювелірними виробами на загальну вагу близько 3 кілограмів. Вартість викраденого встановлюється. Було одразу ж оголошено план «Сирена» і зараз продовжують розшукувати злочинців.